Через проблеми із електронною базою Міносвіти випускники опинилися під загрозою отримати атестати із запізненням. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила новий міністр Лілія Гриневич. Місяць тому Міністерство освіти і науки раптово змінило електронну базу, в яку мають вноситися дані про випускників для подальшого друку документів. Що з'ясувалося на нараді? Нова база даних не пройшла тестування, не сертифікована, немає підтвердження, що в ній будуть захищені персональні дані випускників. Немає гарантії, що база витримає навантаження, коли до неї звертатимуться тисячі шкіл. І найстрашніше, при роботі з цією базою атестати випускникам можуть бути видані не раніше липня. Безумовно, ми не можемо цього допустити. А відтак у Міністерстві освіти і науки вирішили повернутися до вже перевіреної процедури. Атестати та свідоцтва, пообіцяла Лілія Гриневич, видадуть вчасно, аби випускники не мали проблем з поданням документів під час вступної кампанії. Заспокоюють випускників і в міському управлінні освіти. На сьогоднішній день я хочу сказати, що атестати замовлені. Є коментар нинішнього міністра освіти Лілії Гриневич, яка сказала, що атестати будуть виготовлятися як попередні роки. Це вже експерименти будуть проводити з наступного року. Тому не треба хвилюватися випускникам. Надіємося, що вони вчасно будуть доставлені і вручені.